Дружно та у гарних умовах так живуть переселенці у селиському шелтері Хуйської громади. Прихисток відкрив свої двері для майже чверть сотні внутрішньопереміщених осіб. Здебільшого це сім'ї з дітьми. Географія широка – Запорізька, Донецька, Луганська, Миколаївська, Харківська області. Умови дуже гарні, да, все подобається. Прийняли добре, да, ставляться теж добре. Все, що потрібно, нам ми говоримо, нам, як сказати, питаються знайти. Для полегшення мені Оксана надала радіоняню, щоб я там могла десь в манежі дитину залишити. Ось, ну так, у нас в кімнаті тепло, ми все є, все дають нам. Ой, ну взагалі закарпатці вони ну дуже такі чемні, дуже допомагають. Ну як ходять слухи, що ми рускомовні Запорізької області, типу ну погано відносяться, але ні, я ну ще не дуже гарно розмовляю українською, але все дуже гарно відносяться всі і ну. Гарні тут люди проживають. Гуртожиток коридорного типу – це 10 кімнат, розраховані на 34 людини. Кухня, пральня, 5 санвузлів, 5 душових передбачені і зручності для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Харчуються поруч у їдальні. Усе, аби люди, які пережили жахіття війни, почувалися у безпеці та комфорті. Це безкоштовне доступне житло для ВПО, які не мають можливості зараз, наприклад, зняти або купити для себе житло. Ідея шелтеру виникла в нас тоді, коли постало питання про виселення людей із шкіл, садочків і альтернативи як такої не було. Ми почали шукати приміщення, а в нас в селі і довкола знайшли приміщення старої колгоспної контори, яке було в приватній власності. Нам вдалося завдяки донорам купити один поверх цього приміщення, розпочати ремонт і сформувати кімнати такого сімейного типу. У шелтері діють правила, обов'язкові для всіх, встановлений графік чергування за кімнатами. Тут усі допомагають, чим можуть. Кілька чоловік задіяні в ремонтних роботах, деякі знайшли роботу в суміжних населених пунктах. Старші допомагають з дітьми та поратися по господарству. Живуть за принципом самоорганізації, але не забувають і про дозвілля. Що важливо, що це є житло тимчасове. Ми його плануємо до 6 місяців. З кожним мешканцем про це підписується договір. За 6 місяців люди мають адаптуватися, соціалізуватися, знайти, наприклад, нову роботу, житло і виселитися від нас. Тоді ми зможемо поселити нових мешканців, яким потрібна допомога, і допомогти наступним людям. Щоб не було відчуття в того, що це на постійно, що тут можна нічого не робити, просто безкоштовно жити. Щоб це був такий момент, коли людина може видихнути, відпочити, переосмислити все і почати жити заново. Тут задіяні і соціальні працівники, які допомагають із соціальною адаптацією, а також психологи. Адже контингент – це люди, які втратили житло, перебували на окупованих територіях чи у місцях активних бойових дій. Реалізували проєкт у Нижньому селищі спільно громадська організація «Закарпатська асоціація місцевого розвитку» та благодійна організація «Комітет медичної допомоги у Закарпатті» за підтримки міжнародних партнерів. Ми долучилися покупкою і облаштуванням, а вже місцева організація, які люди, які тут знаходяться, це в принципі це і члени Закарпатської асоціації місцевого розвитку, і волонтери, які долучилися, і самі переміщені особи мали таку ідею, тому що вони на початку проживали, як і всі решта, в школі дитячому садочку, але так як це історія, яка поки що триває, то треба все-таки мета – це створити гуманні умови для проживання людей більш тривалий період часу. Шелтер матиме розвиток. Перший етап – прихисток, другий – інтеграція людей в населеному пункті.